Охтерчанин Євген Глива не дістався фінішу на чемпіонаті світу з бігу на 100 кілометрів, який відбувся в Іспанії. На позначці 60 кілометрів Євген був сьомим, але після наступного рубежу зійшов з дистанції. Причиною стала втома: легкоатлет не відновився після оманського марафону у постелі. Усього чотири українця позмагалися на дистанції в 100 кілометрів, крім уродженця Сумщини, ще Олександр Головницький, Павло Степоненко та Ігор Сахандя. Ігор, єдиний з українців, хто дістався фінішу. перемогу чоловіків, здобув японець Хидеакі Ямаути.